чим асоціюється марш Мендельсона? Біла сукня, квіти, поцілунки. Свою знамениту музику Фелікс Мендельсон написав дійсно як весільну, на честь одруження королеви з Віслюком. Марш не був повноцінним твором, а лише частиною музики до шекспірівської комедії «Сон літньої ночі». Як там «Сон літньої ночі»? Це весілля осла, та, Віслюка і королеви фей. Це така сатира взагалі на весілля, це сатира на пишність, святкування, це, що, ну, це певною мірою висміювання, так? І тому воно так помпезно і звучить. Почувши мелодію, нею цілком серйозно пройнялась британська принцеса Вікторія і забажала, аби на її весіллі з прусським принцем Фрідріхом грав марш Мендельсона. Це було не перше його виконання на справжньому одруженні, але саме відтоді музика стала символом весілля. І дотепер марш не втрачає своєї популярності, особливо у країнах Східної Європи. У Західній Європі та США поширення набув весільний хор Вагнера. Взагалі у різних країнах світу шлюбні церемонії супроводжуються різними музичними творами. Багато що може бути, так використовується там навіть канон Пахельбеля, ремажорний, Ава Марія Шуберта, частина із пір-року Вівальді. Але все ж таки більш поширена власна музика Вагнера і музика Мендельсона. Вони мені навіть дечим по суті схожі, та своєю там музичною формою, своїм якоюсь такою стилістикою, власне, тими якимись виражальними музичними засобами, які звучать. За два століття свого існування марш Мендельсона загубив в лабіринтах історії свою сатиричність. Сьогодні він – неодмінна складова на урочистому святі народження нової сім'ї.